Травневими днями, 26 років тому, розпочалося виведення військ радянської армії з Афганістану. До цієї дати у Бердичівській спілці ветеранів афганської війни приурочили відкриття пам'ятника – символу вірності військовому обов'язку воїнами-інтернаціоналістами. Урочистості ознаменували собою ще одну подію, цього разу суто місцевого масштабу. 3 роки тому у спілці взялися за реконструкцію свого офісу на Садовій та облаштування поряд меморіального комплексу. Роботи підійшли до фіналу і разом з іншими гостями ветерани Афгану запросили на захід настоятеля Хажинського свято-михайлівського храму протоієрея Владислава Асафова, аби той освятив і приміщення, і сам комплекс. Свого часу, за наказом держави, вони гідно виконали свій обов'язок, а через 20-річчя, після остаточного повернення на батьківщину, продовжують робити добрі справи, відзначив присутній на відкритті бердичівський міський голова. Очолювані Павлом Мєнтовим та Вагіфом Мамедовим, ветерани афганців області та міста, продовжив Василь Мазур, не перестають опікуватися як проблемами побратимів, так і проблемами суспільства загалом. Ті люди, які пройшли горнило війни, то зовсім інші люди. І скажу, які вони, тому що мені приходиться дуже часто з ними і спілкуватися, і вирішувати питання. Вони добріші, вони надійніші, вони цінують дружбу. І якщо за якусь справу вони беруться, то вони її доводять до логічного завершення. І саме така спілка афганців в місті Бердичеві. Саме така спілка афганців в Житомирській області. І от зараз, коли йде знову війна, зараз, коли опалюють серця і душі абсолютно молоді хлопці, воїни-афганці, керівництво спілки Житомирської, Павло Валентинович і наша спілка разом перші підставили плече тим хлопцям, які прийшли за то, які отримали поранення, які потребують серйозної підтримки. Законотворчість в українському парламенті завадила відвідати дійство народному депутатові України Олександру Віревезі. Свої вітання з приводу завершення робіт воїнами-афганцями він передав через Василя Мазура. Він зараз в Верховній Раді не зміг приїхати і сказати, що він завжди допомагав, співпрацював з вами і завжди буде абсолютно віддаватися цій справі, яку ви розпочали. Якщо говорити, Павло Валентинович, вам особлива подяка, я думаю, що від тих воїнів, які сьогодні в нашому госпіталі проходять лікування. І саме, мабуть, тому, що сьогодні така серйозна підтримка від вас є, і дуже добре, що керівником цього госпіталю є також воїн-афганець. Вони залишали Афганістан з розщохленими прапорами, нагадав на відкритті Павло Мєнтов, адже їхнім завданням було не перемогти, а виконати свій військовий обов'язок. Сьогодні ветерани Афгану, відзначив голова обласної спілки воїнів-інтернаціоналістів, теж мають обов'язок захищати Україну. 3,5 тисячі його побратимів, говорить, стали учасниками АТО. 101 із них поклав життя за Україну. Честь і хвала за те, що сьогодні у афганцев, у ветеранов антитеррористических операций будет родной дом, ухоженный, облагороженный, место, где можно поклониться, где можно вспомнить, где можно поделиться своими радостью и горе, скажем так, и надеяться на решение этих вопросов. Хороший человек не профессия, хороший человек должен дела оставлять на земле. И бердичевляне оставляют достойно, хорошо, на радость всем ветеранам Афганистана, на радость всем ветеранам уже новой войны в новейшей истории Украины. Свого часу воїни-інтернаціоналісти стали правонаступниками славних традицій, закладених ветеранами Другої світової. Сьогодні вони не лише гідно наслідували та збагатили ті традиції, але й стали прикладом відваги, вірності присязі та бойовими побратимами для українських бійців АТО. Вони і колись не стояли осторонь вирішення проблем країни, і зараз намагаються докласти максимум зусиль, аби ворог не розповзся рідною землею. І новозведений пам'ятник нагадуватиме про героїзм афганців та цінність миру.
Голова Бердичівської спілки воїнів-інтернаціоналістів Вагіф Мамедов подякував усім, хто був причетний до облаштування приміщення спілки та меморіального комплексу Бердичівської спілки воїнів-інтернаціоналістів. В лице і в душі їхньою благодарністю я передаю всім тим професіоналам, спеціалістам, які працювали в нашому офісі, допомагали нам. Всім-всім. Сейчас перечислить всех это невозможно по памяти. И хочу благодарить нашего Василия Константиновича Мазура. Благодаря этому человеку сегодня воины-афганцы и в том числе участники антитеррористической акции, которые находятся вот здесь рядом с нами, и участники Великой Отечественной войны, дети войны, которые есть в нашем городе. Мы, как вы видели, 9 мая все вместе, дружно прошли по всему городу. Это заслуга этого человека, кто бы что ни говорил. Мы, афганцы, знаем и должны мы говорить всегда справедливо. Каждый человек должен находиться на своем месте, делать то, что он действительно умеет делать. Честь, хвала, что сегодняшний день в нашем городе спокой. И люди могут свободно ходить и ничего не бояться. Хочу выделить одного человека, пусть другие на меня не обижаются. Это Голуб Леонид, вот он здесь находится. Спасибо, Леня, огромное тебе, дружище. Как хорошему боксеру, как спонсору всем спортсменам. И в том числе за руки твои, которые вот этот комплекс полностью благодаря твоей работе, она вот сегодняшний день находится здесь. Это рукотворство твоей деятельности. Спасибо огромное всем.